Вітаю, колеги! Ми ведемо пряму стрім-трансляцію з селища Пісок, самісінької передової. Сьогодні ми доставили гуманітарну допомогу для бійців української армії. Ситуація в зоні АТО є нестабільною. Більш докладніше дізнаємося у бійців полку «Дніпро-1». Бієць полку «Дніпро-1» з позивним «Депутат» і з позивним «Галичанин». Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в зоні АТО? Обстріли продовжуються. Сьогодні ми впродовж дня перебували і перебуваємо тут на Донеччині. Стріляють із танків, із гаубиць. Дотримуються мінських умов? Ні, ніхто не, з того боку ніхто мінських домовленостей не дотримується. Дотримуються мінських домовленостей лише ми. Гатять з танків, гатять з САУ, гатять з важких мінометів. Були гради, було все. Ну просто у них така, може, почасова робота у бойовиків, що вони гатять в основному в вечірній або в нічний час, ну трохи зранку. В день більш-менш спокійно, але працюють там снайпера, кулеметники і тому подібне. Але в принципі ні спокою, ні миру немає. Та й не буде. Скажіть, будь ласка, які є потреби у вашого полку? Чи часто до вас заїжджають волонтери? Так, волонтери заїжджають часто. Добре, що є у нас волонтери. У нас більше дбають волонтери, ніж держава. Які є потреби, що саме необхідно, щоб зараз звернутися до глядачів Харківської, Чернівецької, Хмельницької, Волинської та Львівської обласних державних телерадіокомпаній? Які є саме потреби вашого полку «Дніпро-1»? Що найнеобхідніше? Найнеобхідніше нехай пам'ятають. Ну це звісно, тому що ви наші герої і Україна пишається вами. Скажіть, будь ласка, ось ви вже скільки тут обороняєте кордони нашої держави? Вже більше року. Коли у вас буде демобілізація? У нас немає демобілізації. Добровольці, так? І користуючись можливістю, ви маєте передати привіт додому своїм рідним, близьким. Привіт всім, хто мене знає, дружині, дітям, друзям, родичам. Ну і ваш привіт. Вітаю всіх сумчан список. Бажаю міцного здоров'я, а спокою забезпечення. Шановні колеги, завтра знову буде стрім-трансляція, але вже з Волноваги, студія.